Переглядаючи світлини, відео з різних міст, можна зробити висновок, наче місто завмерло на якийсь час через карантинні заходи. Однак у Мукачеві ситуація наче не змінилася, і люди продовжують циркулювати, наче у звичний день. Дотримання карантинних заходів у Мукачеві. Поки більшість українських міст демонструють спорожнілі вулиці, мукачівці ритму життя особливо не змінюють. Попри наочну агітацію та інформування гучномовцями, вдома містяни залишаються не всі. У США і Канаді люди стоять у черзі до одного з магазинів. Подібне відбувається майже у усіх великих містах цих країн. Щоб придбати продукти першої необхідності, люди витрачають майже цілий день. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну посмотрите, какие люди, а они просто испуганы, вы посмотрите на эту очередь, она тянется просто-напросто километры. У відносно невеликому Мукачеві черги за продуктами також встигають утворюватися. У колонах присутні люди і без засобів захисту, зокрема похилого віку. Така черга людей, ну якщо 20-30 приблизно. Люди очікують цієї черги, щоб вийти в магазин. У зв'язку з карантином МОЗ України рекомендує громадянам утриматись від відвідування місць скупчення людей та для мінімізації контактів, по можливості користуватися онлайн-послугами, зокрема і для придбання продуктів харчування. Стосовно інформування, то його у місті вистачає. Стосовно інформування, то маємо у самому центрі наочну агітацію замість реклами. У нас заходи безпеки, як берегти себе від інфікування. Єдина, кому вірус байдужий – шалена сакура у центрі міста. Попри березневі морози, вона вже почала цвісти рожевим цвітом. Вона пишно починає цвісти і приманювати туристів, яких цьогоріч, певно, не особливо багато буде. Інформують людей також підприємці. На сьогодні відомо, що МОЗ обговорило з онлайн-ретейлером алгоритми доставки продуктів харчування та побуту в умовах карантину та потенційно надзвичайного стану, аби мінімізувати утворення черг.